Привіт! Слава Україні! Мене звуть Андрій Рибак, я учасник команди Ліги сміху «Отдихаємо в місті», місто Хмельницький. Також могли ви мене бачити в проєктах «Країна У», «Ігри приколів», ну і, звичайно ж, «Холостячка», куди без неї. Сподіваюсь, ви зараз у безпеці, живі-здорові. Впевнений, кожен з вас робить максимально можливе, аби наблизити нашу перемогу. Я зараз розвожу гуманітарну допомогу. Також разом з колегами організували збір на тепловізори для ЗСУ. Зібрали майже 400 тисяч гривень, і хлопці з передової вже користуються обновками. І дякують всім, хто долучився до збору, тобто вам. Впевнений, що з такими людьми, як у нас в країні, перемога настане дуже скоро. Ви поки подивіться улюблений номер нашої команди, а я відключаюсь, бо по ходу блокпост. Ну що ж, а наступних персонажів ви можете зустріти під любим нічним клубом о 4-й ранку. Оксана! Оксана! Що? А, от ти де. Мала, поїхали домой, я вже машину прогрів. Що, давай? Нікуди з тобою не поїду. Кажу, поїхали домой, Оксана! Ну, скажи, поїду з тобою, їдь Светку, який ти коктейлі на барі купляв! З якою Светкою? Той офіціантки твій пустий стакан давав, ти! Кажу, поїхали домой! Руки убрав! Кажу, їдемо домой! Руки сказав, убрав! Руку дав! Руки убрав! Оксана, що таке? Все, Андрій, нам треба з тобою розстатися. Що ти сказала? Оксана! Оксана! Глаза мені дивись. Да. Що ти сказала? Нам треба розстатися! Ты понимаешь, я люблю тебя. Ты не делай так, ты знаешь, что мне это нравится. Позвони мне. Не буду тебе писать. Набрала меня быстро. Господина. Пожалуйста. Это же моя любимая песня. Иди сюда, мала. Все, давай, поїхали домой. Андрій, я не поняла, що це в тебе за тілка на заставці? Ти слова вибирай. Тілка – це ти. А то Надя Дорофеєва. Вставай, давай! Ты до мене? Не, блин, до Наді Дорофеєвої. Конечно, до тебе. Давай поїхали домой быстрее.